23 серпня з нагоди Дня державного прапору України в залі урочистих подій відзначили грамотами від міської ради та пам'ятною нагородою від Київської облдержадміністрації активних славутичан, що сумлінно працюють на благо держави та задля комфорту мешканців міста. Серед нагороджених – представники медицини, спорту, освітяни, військовослужбовці, ветерани аварії на Чорнобильській АЕС, працівники станції та керівництво наварки. Ми українці, і ти, і я, і наша правда на всіх одна. Не забуду, і любити завжди буду. Рідну землю найкрасивішу, серцю милу найріднішу. З вітальним словом виступив заступник міського голови Олександр Ленкевич та почесний мер міста, а наразі депутат Київської обласної ради Володимир Удовиченко. Сьогодні ми зібралися в залі в одній із тих, хто дійсно на своїх робочих місцях підтримують своєю працею незалежність нашої держави. Як написано і в кодексі, як автор якого присутній тут Володимир Петрович Удовиченко. І все починається, відбувається і завершується в сфері людських відносин і стосунків, а Славутич будується. Саме розвиток Славутича залежить від кожного з нас, від вашої праці, яку ви плекаєте на кожному своєму робочому місці. Дякую вам, славучани, за вашу роботу, за вашу діяльність, громадську діяльність на користь нашого рідного міста. Зі святом! Ми з Славутичем трансформувались від міста Радянського Союзу, з усього Радянського Союзу, з минулої країни. Цю країну ніхто не викреслив, ні з історії, ні що вона об'єктивно існувала. Ми жили, ми працювали, ми будували атомні станції, дороги. Ми тройкосмічні кораблі. Хто це викреслив? Які Вітровичі чи ще хтось? А Славутич в тому є прикладом. І не треба було робити мені якихось адміністративних заходів чи щось, щоб місто Славутич було українським. Ні. Воно стало сьогодні сучасним, українським, європейським містом. Але за комфорт Славутича, за комфорт ми повинні боротися всі. 24 години на добу. Хто не хоче цього комфорту, світ відкритий. Зі святом вас! Здоров'я і надії найкраще! Яскравими творчими виступами присутніх привітали Уляна Калашнікова та Ольга Фещук.